На Косівщині біля річки Рибниці жителі двох сіл Старого Косова та Вербовця по черзі вже близько 15 років поспіль споруджують невеличке льодове містечко. Уже традиційно цього року у його спорудженні взяло участь майже 50 жителів Вербовця. Одні із організаторів Ігор Ходан та Михайло Кіщук зізнаються, важко зробити саме те, що задумали, коли на вулиці нема морозу. Деякі скульптури не витримують і падають, тому найперше косять снігу. Ідеально. Багато років було біда, то ми змінюємо трошки форми, бо воно трималося, бо воно не впало. Воно нам не годно достояти. І Бога просимо, щоб снігу нам, от снігу на цю ніч, все, більше нам нічого не треба. Якщо буде сніг, то буде і задоволені ті, що працювали, і ті, що прийдуть освячувати воду, всі будуть задоволені. А так, бачите, немає снігу великого і не така красота. Два дні роботи і є результат. Людяна капличка, престол, хрести, ангели, центральний вхід – все виготовлено з великих брил льоду. А ще, окрім напису «Христос рождається», додали на сьогодні символічні «Слава Україні! Героям слава!». Саме на цьому чудовому місці на водохреща зібралися жителі двох сіл на освячення води, яку освятили місцеві священики. Дані, ми собі Господи, Тройці скрізь поклонення. Городителя голос засвітив тобі, і на тебе імену я. Явлейся, Христе, спаси. А опісля всі охочі мали змогу вмитися та покупатися у Йорданській купелі, адже вважають, що саме на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом усього року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Тож зі всіх різдвяних свят до 19 січня Богоявлення Господнього люди і справді готуються по-особливому.